Вас вітає програма «Підсумки тижня». Під наглядом наших журналістів – новини України та Дніпропетровської області, які нікого не залишать байдужими. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про посилення карантинних заходів у сфері пасажирських перевезень, про роботу Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова у період пандемії, а також про відкриття 95-го ювілейного сезону у Дніпровському драмікомі. Нова хвиля коронавірусу продовжує набирати обертів, тож у уряді вирішили знов посилити карантинні обмеження. Цього разу мова йде про транспорт і перевезення та про регіони з жовтим, помаранчевим або червоним рівнями епідемічної небезпеки. На засіданні Кабінету міністрів України 11 жовтня внесли зміни до постанови номер 1236, які передбачають посилення правил для пасажирських перевезень у регіонах, де встановили жовтий, помаранчевий або червоний рівень епіднебезпеки. З 21 жовтня міжрегіональні перевезення пасажирів у вагонах із жовтим, помаранчевим чи червоним рівнем епіднебезпеки будуть дозволені за умови наявності у всіх водіїв екіпажу авіатранспорту та пасажирів одного із цих документів. Документи, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації, або документи, що підтверджує отримання однієї дози дводозної вакцини для регіонів жовтого рівня епідемічної небезпеки, міжнародного внутрішнього сертифіката або іноземного сертифіката, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 однією дозою однодозної вакцини чи двома дозами дводозної вакцини, дозволених ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях, негативний результат тестування методом полімераз ланцюгової реакції або одужання особи від зазначеної хвороби, чинність якого підтверджена за допомогою єдиного державного веб-порталу електронних послуг, зокрема з використанням мобільного додатка порталу «Дія». Негативного результату тестування на COVID-19 методом ПЛР або експрес-тесту на визначення антигену коронавірусу, який чинний 72 години. Нові правила стосуються як регулярних, так і нерегулярних перевезень пасажирів. Йдеться про автомобільний транспорт на автобусних маршрутах, авіаційний та залізничний транспорт міжобласного сполучення. Відповідні правила не будуть застосовуватися до міських та внутрішньообласних перевезень. Відповідальність за наявність у всіх водіїв, членів екіпажу літака та пасажирів зазначених документів несе перевізник. Продовжимо тему на регіональному рівні. Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова перелаштувала терапевтичний корпус для прийому недужих на COVID-19. Наша знімальна група підготувала репортаж з місця події. Для допомоги Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова робить все можливе, аби врятувати хворих на коронавірус. Так, терапевтичний корпус перелаштували на ковідний. Тепер там прийматимуть пацієнтів середньої важкості. Фельдшери кожного дня рятують людські життя та виїжджають на допомогу миттєво. Одягаємо маску, бахіли, все одягаємо. І приїжджаємо больному, міряємо сатурацію. Якщо сатурація низька і тяжкий больний, ми веземо її в лікарню Мечникова. Кожного дня до лікарні привозять хворих. Збільшення кількості пацієнтів допустити не можна ні в якому разі. Тому сумнівів щодо перелаштування корпусу у ковідний не було. Цей корпус, на жаль, поки ще оснащений балонами, також концентраторами, і ми знаємо, що середньої важкості хворі зможуть тут отримати ту допомогу, яка потребує при лікуванні ковіду, не тяжких форм. А вже людей з більш складними випадками захворювання прийматимуть у старому хірургічному корпусі. Там для цього всі умови. 82-83% від тих, кого забирає бригада екстреної медичної допомоги, потребують шпиталізації. Безумовно, найтяжчих хворих ми рятуємо завдяки фахівцям, завдяки команді лікарні імені Мечникова. Щоб уникнути або перенести захворювання на коронавірус у легкій формі, медичні працівники лікарні імені Мечникова радять вакцинуватися. Кривий Ріг приділяє увагу не тільки дорослим, а й дітям. Міська влада турбується про благоустрій майданчиків на свіжому повітрі. Нині у розпалі роботи у садочку номер 88. Там зовсім скоро з'явиться локація з сучасним спортивним обладнанням. Батьки радіють, адже для їхніх синів та доньок це запорука здорового дозвілля.
У Криворізькому дитячому садочку номер 88 Довгинцівського району триває капітальний ремонт спортивно-розвивального майданчика з влаштуванням нового сучасного спортивного обладнання. Шахове подвір'я, міні-футбольне поле, сенсорні та розвиваючі спортивні майданчики, тренажерний комплекс зі спортивним обладнанням. Таке оновлення чекає садочок. Спортивно-розвиваючий комплекс тут зводиться коштом міського бюджету. Площадка предусмотрена як розвиваюча, так и профилактическая для детей с нарушением опорно-двигательного аппарата. У нас на сегодняшний день 159 детей. Роботи зі зведення комплексу стартували у липні. Зараз фронт виконаних робіт наближається до екватора. По Кривоморозі триває програма по реконструкції інфраструктури для заняття спортом для дітей у школах та у садочках дитячих. Це є фундамент і головний принцип програми «Вілкула Павлова». Головне, щоб було зручно, безпечно та комфортно. Це важливі проекти для розвитку дітей в дитячих садах, також і в школах. Но тот сад, в котором мы находимся, 88-й, я считаю, он один из показательных, так как ряд проектов и по общественному бюджету, и за счет городского бюджета выполняется в этом садике. Последнее – это спортивная мультифункциональная площадка. До дитсадка вже заведене спортивне та ігрове обладнання, яке невдовзі займе своє місце на ігровому майданчику. Усі роботи на подвір'ї садочку фінішують вже до кінця року. Загалом у Кривоморозі приділяють велику увагу дитячому дозвіллю. Так, тільки у нинішньому році в різних районах міста встановлено зо два десятки сучасних дитячих майданчиків. Долучаються до облаштування дитячих містечок і підприємці. На цьому майданчику по вулиці Космонавтів Андрій та Олена бувають частенько. Їхня донька Аліса охоче бавиться з іншими дітьми. Основні площадки в районі вже достатньо в плохому стані, торчать шурупи, небезпечно для дітей. Це нове покриття, не пісок. Лужи не собираются, и обувь чистая. Она новая, она самая лучшая, она новая. Можно кому-то пойти в магазин, а ребенок остается со вторым родителем и не скучает, и не ходит по магазинам, и на свежем воздухе, и проводит удобное время. Сюда мы довольно часто приходим. Я прабабушка, вот он, мой правнучек бегает. Бабушка теж водить його сюди, мама теж водить його сюди. Сучасні дитячі містечка і зручні, і комфортні. Однак питання збереження майданчиків на часі, оскільки інколи сюди навідуються дорослі з недитячими намірами. Злободенну проблему мешканці обговорили з головою громадської ради Олександром Вілкулом. Тут не наведу, тут вокруг магазину. Ну а коли вокруг магазину, то хоч хтось присматриває. Камери слідження стоять, на ніч якийсь охранник залишається. Ну, по крайній мірі, ну хоч як-то під присмотром. Навіть маленький відвідувач майданчика Єгор розуміє просту істину. Гойдалки та каруселі виключно для дітей. Це посадка, я малисий. Я малисий. Як зовут? Мене, Єгор. Дніпровський академічний театр драми і комедії урочисто відкрив ювілейний 95-й сезон. І вперше він пройшов у форматі театрального концерту. На сцені Драмікому відбулося яскраве шоу з музичними номерами, танцями, цікавими театральними сценками та гумаресками. Почесним гостем вечора був відомий український актор, народний артист України Володимир Горянський. Для святкового відкриття нового 95-го сезону художнє керівництво театру «Драміком» обрало жанр капусника. Це така форма, яка дозволяє поєднати концертні номери, спічі, уривки з вистав, діалоги ведучих з різнобарвними емоціями. Ми будемо з гумором говорити про серйозні речі, ми будемо говорити про серйозні речі. Час змінює людей, країни, світ. Життя постійно трансформується. Але така поважна дата, як 95, говорить про те, що театр, як вид мистецтва і, зокрема, драміком, необхідні людям. Кіно, інтернет сьогодні складають театру велику конкуренцію, але лише театр – це дійство, яке живе тут і зараз. Не існує двох однакових вистав навіть на одному драматургічному матеріалі. І навіть один і той же спектакль актор не може зіграти однаково двічі. Театр – це жива істота, і на нього впливає все, навіть погода за вікнами. Це запал на майбутнє, на сезон на гарний, і рухаємось далі.
Володимир Горянський прийшов в стіни цього театру відразу після театрального училища. І перше, кого він зіграв, була роль Хлістакова. Міняються колектив, керівництво, але традиції давати молоді широкий путь існує і зараз. Не кожний театр може пишатися такою демократичністю та творчою щирістю. Цей святковий день Володимир Горянський розділив зі своїм першим колективом і першою серйозною публікою на своїй першій професійній сцені. Актор вважає, що саме глядач своєю увагою і любов'ю може зберегти театр від негараздів. Це чисто людське, розумієте? Хочу я розвиватися якось духовно, емоційно, я йду в театр. Не хочу, ну не хочу. Тому мій меседж такий – ходіть в театр. У 2018 році письменник зі столиці Сергій Батурин переміг у всеукраїнському літературному конкурсі прозових україномовних видань «Дніпро Букфест». Минуло 3 роки, і він завітав поспілкуватись до студії телеканалу АТВ. Найцікавіше ми зібрали у наступному відео. Вже кілька років у Дніпрі проходить всеукраїнський літературний конкурс прозових україномовних видань «Дніпро Букфест», завдяки якому фонди Центральної міської бібліотеки Дніпра безкоштовно поповнилися сотнями нових творів українських письменників. У 2018 році до Дніпра вперше завітав київський письменник, автор романів і повістей Сергій Батурин, і одразу ж переміг у змаганнях. Я відразу зрозуміла, що ця людина має що сказати. Ну, тут я ж психолог, є фізіогномічні якісь особливості, особливості характеру, які спостереженням, тобто, зчитуються. Я думаю, що нам дуже пощастило, що пан Сергій і його колеги, дуже відомі письменники, беруть участь у Дніпро Букфест. Цього року конкурс не проходить через карантин, проте Сергій Батурин знов завітав до Дніпра. Окрім музею історії міста та Центральної міської бібліотеки, пан Сергій завітав і до студії телеканалу ОТВ, де розповів про свій творчий шлях та відповів на запитання. Я народився в такій сім'ї, де бабуся була викладачем літератури, мама була викладачем літератури, і якось література – це було божество, а письменники – це такі, от знаєте, як жреці якісь високого божества. Отаке було ставлення до письменників нашої сім'ї, до літератури. І вже років з 12 я ніким не хотів бути, як виключно письменником. Письменник розповів про те, чи вважає він наявність таланту обов'язковим для того, аби стати успішним. При цьому мова йде не тільки про літературні терени. Людина обов'язково повинна мати здібності, нахили, талант до того, чим вона займається, знайти своє призначення в цьому світі. Будь-якій професії потрібний талант. Специфічний талант потрібний в літературі. Людина має бути спостережливою, має відчувати мову, знати, дуже багато читати, дуже багато знати, вміти вчитися все життя. Наостанок Сергій Батурин розповів про те, як він наразі оцінює розвиток письменництва в Україні. Я колись казав, що ми переживаємо прогавлене відродження. Ну, тепер вже, мабуть, не можна так сказати, що воно прогавлене, тому що все ж таки суспільство кінець кінцем побачило і помітило. У нас у 21 столітті дуже бурхливий розвиток літератури, направду. І у нас розвинена європейська література, у нас є купа різних напрямків, течій в літературі. Тематика абсолютно різноманітна, європейська. Є класичні, ну, скажімо, наслідувачі класичної традиції. У нас є свої постмодерністи, у нас є свої модерністи. У нас все нормально, у нас все як у людей. І тому нам не соромно, у нас є дуже класні письменники. У Кам'янському пройшли змагання з козацького двобою. Турнір став своєрідним відбором до складу збірної Дніпропетровщини, яка буде представляти наш регіон на чемпіонаті України. Захід відвідали спортсмени з усіх куточків області. Мова йде про представників різних видів бойових мистецтв.
Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з козацького двобою провели в Кам'янській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Організатори змагань – відокремлений обласний підрозділ Української спортивної федерації «Козацький двобій» і спортивний клуб «Герц» запросили на турнір представників з різних районів області. У змаганнях взяли участь 138 спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Широкого, Кам'янського, Верховцева, Вільногірська та П'ятихаток. Це фестиваль, він ежегодно проводиться по національному виду спорту «Козацький двобой». Включает очень много техник, от простой к сложному, от лайт-контакта до полного аналога ММА. Ребята очень хорошо подготавливаются и хорошо себя показывают дальше в ММА, в панкратионе, в боевом самбо. Козацький двобій – це узагальнений збір знань з бойових мистецтв, в основі якого закладена майстерність козаків. Це напрямок універсальний, адже тут застосовується і боротьба, і техніка китків, і удушливі прийоми. Тому до козацького двобою приходять спортсмени з різних бойових напрямків. Ось і в цих змаганнях взяли участь представники ММА, карате, кікбоксингу, муай-тай, ушу, сяньда, фріфайту. Були також представники бойового самбо, греплінгу, джиу-джитсу та тхеквондо. У нас універсальна система, національна система бойових мистецтв змішаних, але саме національна система. Чому ми маємо займатися якимось японським напрямком, французьким або корейським? У нас є своє. У нас у кожного є свій паспорт громадянина України. Ми розвиваємо свою національну школу традиційно. Взагалі змагання з козацького двобою проводять у кількох розділах. Забава – це поєдинок з дозованим контактом, борнян – поєдинок з легким контактом і герць – поєдинок з повним контактом. У свою чергу ці розділи підрозділяються ще на три підрозділи. Поєдинки турніру відбувалися одразу на трьох локаціях – на ринзі, килимі та татамі. Досвідчені бійці вважають, що у козацького двобою є майбутнє. Я думаю, що зараз він йде стремительно вверх. Я сам участвую в ньому вже лет 5, мабуть. І от з того часу, коли я почав тут участвувати, до цього часу він стремительно йде вверх. Я думаю, він буде йти далі, тому що це наш національний вид спорту, прежде всего. І він отримує таку популярність. У підсумку в загальнокомандному заліку перше місце вибрали представники збірної Кам'янського, на другому місці – спортсмени Дніпра. Бронзові нагороди у команди Кривого Рогу. Також на цих змаганнях проведено повноцінний відбір до складу збірної команди області, яка візьме участь в чемпіонаті України, що пройде в Києві цього року. 14 жовтня вся країна відзначила велике державне свято – День захисників і захисниць України. Ми завдячуємо їм миром у наших домівках, адже вони боронять незалежність та територіальну цілісність рідної землі. З цієї нагоди журналісти телеканалу ОТВ вирушили на вулиці міста, аби зібрати найтепліші привітання від дніпрян. Я хочу всім пожелати міра. Здоровье, чтобы во всех семьях было всегда все хорошо, мирного светлого неба, солнца над головой, чтобы никогда не было войны, чтобы всегда все было хорошо, дети наши выросли счастливы. Желаю нашим захисникам і захисницям насамперед здоров'я міцного. Це найважливіше в нашому житті. З праздником здоров'я, благополуччя, удачі. Любви, что можно пожелать? Поддержка родных и знакомых. Пожелал бы одного для всех, для нашей страны особенно. Я пожелал бы только мира, а остальное все придет. Не надо ничего. Люди все сами, как говорится, добьют. Был бы мир. Не было бы вот это вот, ребята, чтоб там не гибли, понимаете? Нужен мир. Поздравляем защитников нашей Родины с праздником, всех благ им, здоровья, счастья, любви и всего-всего, чтобы у них все было. И всегда было хорошее настроение, всегда была хорошая погода на их улице. Все наши мужчины – это наши защитники и дома, и для Родины, для нашей то же самое. Я хочу привітати всіх наших чоловіків, наших захисників, наймолодших, які будуть майбутніми захисниками, і ті, що зараз знаходяться в АТО, і ті, що зараз тут поруч з нами, тому що вони завжди терплять наші жіночі якісь примхи. Я їм хочу побажати здоров'я і терпіння. Поздравляю наших всіх мужчин з Днем Защитника, з Днем Казачества. Наши мужчины самые сильные, самые мужественные. Ну, хочу, чтобы они любили нас, мужество им побольше, семью оберегали.
А зараз блок права. Ми присвятили його тонкощам надомної та дистанційної роботи в Україні. Корисного перегляду! Теплого жовтня! Чекаємо на вас у наступних підсумках тижня. Надомна та дистанційна робота. Верховна Рада прийняла Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення правового регулювання дистанційної, надомної роботи та роботи із застосуванням гнучкого режиму робочого часу. Документом передбачено удосконалення правових відносин у сфері регулювання дистанційної та надомної роботи. Вводиться дві самостійних форми роботи – дистанційна і надомна, та впроваджується поняття гнучкого режиму робочого часу. Законом забезпечена можливість ознайомлення працівника з правилами внутрішнього трудового розпорядку, колективним договором, локальними нормативними актами роботодавця, повідомленнями та іншими паперами, з якими працівник повинен бути ознайомлений в письмовій формі шляхом обміну електронними документами. Відповідно до прийнятих змін, працівник може дистанційно ознайомитися з вимогами щодо охорони праці шляхом використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема відеозв'язку. Крім того, забезпечена можливість працівника поєднувати віддалену роботу з роботою в звичайному режимі, на робочому місці, в приміщеннях або на території роботодавця. За нестачу, знищення або пошкодження обладнання та засобів наданих у користування працівнику для виконання роботи за договором про дистанційну або надомну роботу, працівник може нести повну матеріальну відповідальність. У разі звільнення працівника та неповернення наданого у використання обладнання, їх балансова вартість відраховується із сум, належних працівнику при звільненні. Даним законом внесено відповідні зміни до Кодексу законів про працю України та Закону України про охорону праці.